Урядом України запроваджено мораторій на виплату 3 мільярдів доларів боргів Російській Федерації. Росія відмовилась брати участь в реструктуризації боргових зобов'язань. Росія відмовилась приймати ті умови, які прийняли всі адекватні кредитори в світі. І саме тому урядом було прийнято рішення щодо запровадження мораторію і зупинки виплати будь-якого російського боргу до того моменту, доки Росія сприйме позицію України і піде на реструктуризацію боргів. Інших умов, ніж ті умови, які були запропоновані іноземним кредиторам, Росія не отримає. По відношенню до Російської Федерації, уряд України почав низку судових спорів. Вже зараз подано 4 судових спори проти Російської Федерації за незаконну анексію Криму. Такі судові позови подані до Європейського суду з прав людини. Також в Міжнародному суді ООН розглядається питання щодо притягнення Росії до відповідальності за порушення Міжнародної конвенції про боротьбу з тероризмом. Окремо ми судимося з Російською Федерацією, а точніше з підрозділом Російської Федерації, що є російський «Газпром», по двом контрактам. Перший – це контракт купівлі-продажу газу, і другий – це контракт по транзиту. Два судових позови спрямовані до Стокгольмського арбітражного суду, і ми очікуємо, що в 2016 році буде винесений фінальний вердикт Стокгольмського арбітражного суду. Україна переконана в своїй позиції щодо правильності позовних вимог і щодо того, що Росія відшкодує Україні мільярдні збитки, пов'язані з несправедливими газовими контрактами.